Ранок у Нікопольському районі знов був з обстрілами. З важкої артилерії ворог двічі накрив Червону Григорівську громаду. Випустив кілька десятків смертоносних снарядів. Пошкоджено транспортне та аграрне підприємство, адмінбудівля. Також понівечені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд, а ще автівки і лінії електропередач. Рятувальники наразі обстежують території, а поліція фіксує наслідки атаки. Неспокійно було на Нікопольщині і вночі. Російські окупанти вгатили ракетою по Покровській громаді. Російська армія завдала ракетного удару по Покровській громаді, поціливши по енергетичному об'єкту. Є сильні руйнування та виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Три населені пункти району частково знеструмлені. Енергетики працюють зараз над відновленням комунікацій.